Інколи в науці доводиться ризикувати, тут без цього не, не, не вийде. Пані Марина, спасибі вам за те, що погодились з нами поспілкуватися. І я от хотів спочатку пояснити нашим глядачам, ви отримали медаль Філца. Це найпрестижніша відзнака у математиці, що надається молодим науковцям до 40 років. Це аналог, наскільки я розумію, Нобелівської премії, адже як відомо, Альфред Нобель не включив математику до свого перечня своєї премії. Які у вас були емоції, коли ви дізналися, що отримаєте відзнаку, і чи було це для вас несподіванкою? Ну, я насправді була дуже щаслива, тому що так ем, дуже мала кількість цих нагород видається лише максимум чотири людини кожні чотири роки. Тому звичайно я була дуже щаслива не скажу, що це була несподіванка, тому що я сподівалася, що так станеться. Але коли коли я дізналася, що саме мені присудили цю премію, я звичайно була дуже щаслива. Ви лише друга українка, яка отримує цю нагороду, і також всього друга жінка, яка також отримує цю нагороду. От на вашу думку, як можна збільшити кількість жінок, науковців, які отримують саме відзнаки? Ну, я думаю, що важливо збільшити взагалі кількість жінок, які працюють у нау науці? І тоді, тоді кількість жінок, які отримують відзнаки, вона теж. Збільшиться А зараз саме у вашій сфері. От скільки приблизно жінок працює тут, тут? Якось дуже важко надавати якісь ну статистику. Нас на нашому факультеті у нас десь там приблизно 20 на математичному факультеті приблизно 25 професорів. Ну так трошки там від змінюються інколи. Це число від року з року до року, і серед них. Зараз, якщо я не помиляюся, п'ять жінок, угу, угу. але насправді для ні, може можливо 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 шість. Але тобто, але для матемора для математики це досить високе число, і ми насправді пишаємося, що в нас так багато жінок, тобто шість угу. з двадцяти 30 -ти це. Дуже високий показник. Тут може бути відрізнятися від університету до університету. Це теж, але ну я думаю, що насправді в математиці, мабуть, ситуація не найскладніша. Я mm -hmm. є, є, є є такі галузі, в яких у жінок ще ще менше, хочу поговорити саме детальніше про вашу е працю, за яку ви отримали нагороду. От можете нашим глядачам пояснити, я бачу, ви на презентації таке було просте пояснення, взагалі про що ця праця, і також поясніть, будь ласка, нашим глядачам, от про що ця праця? Саме за що ви отримали нагороду? Я її отримала за розв'язання задачі про найщільніше пакування сфер. У восьмивимірному просторі, і тобто задача пропакування сфер це така дуже природня задача. У нас є сфери однакового розміру, і ми намагаємося з них створити якусь найщільнішу конфігурацію, як... але, мабуть, що не так просто пояснити, що моя робота вона не в трьохвимірному просторі, а в восьмивимірному. Mm -hmm. І тут я в цей момент я завжди починаю пояснювати, що, що таке розмірності. І чому з ними важливо працювати, а взагалі якось можливо просто пояснити, що таке восьмивимірний простір? З точки зору математики, це дуже просто, щоб, щоб визначити точку в восьмивимірному просторі, нам треба задати вісім її координат, тобто вісім дійсних чисел, які дають нам координати цієї точки. І це от, це і є восьмивимірний простір, і, і так виходить, що тобто насправді. З точки зору математики ми не намагаємося ці координати собі там ані уявити, ані придумати для них якесь фізичне пояснення. Це от просто ці набори з восьми, з восьми чисел, і це насправді зручний спосіб організовувати інформацію. Тобто, це зокрема ваша праця про те, наскільки можна якомога більше там чогось а, в якусь невеличку частину. Ну, наприклад, інформацію більше інформації засунути в якийсь невеличкий там обмежений простір. От правильно я розумію? Ну так, в загальних рисах, так засунути в маленький простір, це така таке поетичне пояснення. А от саме задача прокування вона дає нам. Чи чисельне формулювання цього, цього питання математичною мовою? Першу цю геометричну задачу про пакування куль запропонував Йоган Кеплер, німецький математик і астроном, ще у 1611 році. Скільки ви часу витратили для її розв'язання, і що відчули, коли все-таки зрозуміли, що ви вирішили її? Ну я над цією задачею працювала кілька років. Ця задача вона була. Основною задачею в моєму науковому проєкті, який я подала в Берлінську математичну школу. Mm -hmm. От, і останні два роки, насправді, це, це була моя основна задача, яку я розв'язувала. Ну, і звичайно, коли я зрозуміла, що я знайшла розв'язок, це було дуже, дуже приємне відчуття. Але завжди для математики, коли розв'язується задача, над якою довго працював, це. Це така, мабуть, найбільша нагорода за тяжку працю. це Ви вже знали, що ви її зможете вирішити? Чи це так поступово, крок за кроком, було просто задачу не могли вирішити 400 років, а у вас за 2 роки це вийшло. Ну, тут Ну, тут трошки треба сказати, що задача тут може трошки таке. Як би сказала, переберебільшенням, бо насправді Кеплер нічого не казав про восьмивимірний простір. Mm -hmm. Задача Кеплера вона була про трьохвимірний простір. Mm -hmm. І задачу Кеплера розв'язав Томас Хейлс у 1998 році, саме трьохвимірну. Тому тут це трошки таке, звичайно, дуже красиво звучить, але не зовсім, на жаль, не зовсім правда. Ну насправді я не, я не знала, що я зможу її розв'язати, але ну він, він коли в науці доводиться ризикувати тут без цього. Не, не вийде про практичну сторону цієї задачі, наскільки я розумію, ви ще в 2016 році саме розв'язали, чи за ці шість років вже якісь є а, саме практичні а, кроки, практичні саме, де на практиці прийняються це ваше рішення задачі? І можливо, в майбутньому є такі якісь. Ну тут може, я така річ, яка трохи когось розочарує але насправді. Практично застосувати доведення теореми це досить складно. Тобто, доведення, це ж якби аргумент, це, який має переконати в тому, що якесь твердження вірне, і як це застосувати на практиці, це не дуже зрозуміло. Ну тобто, тут практичний, якщо так трошки пожартувати тут, практичний результат в тому, що ніхто тепер не намагатиметься. Побудувати кращу упаковку розмірності вісім, а можливо, за ці шість років я зберегла багато часу тим, хто міг його на це витратити. Mm -hmm. Тобто, то, на, на, на даний момент, що насправді, в чого можливо, не зараз, але історично, в чого були такі важливі практичні застосування, це саме у конфігурації. Тобто, якщо ми знаємо цю як, як треба розташувати сфери найкращим чином, то це має застосування, наприклад, до. Теорії кодів, що виправляють помилки. це така, І, Наприклад, це використовується у комп'ютерах при передачі сигналів, навіть, на, якщо ви пам'ятаєте компакт-диски колись були в дні нашої, нашої молодості. Тобто на цих компакт-дисках ще використовувалися от такі. М мабуть, не в розмірності 8 і 24, мабуть, більшої розмірності, але там от використовуються такі коди, щоб якщо ви цей диск подряпаєте, але все одно інформацію можна було щитати і відновити. А я також бачу інформацію, що можуть використовувати в мобільному зв'язку передачі, інтернету, космічності, ну щоді. так так, але в принципі, все це, це використовується, але насправді мі. Моє розв'язання до цього ну, має таке д -д дотичне якесь відношення, тому що важливо знати саму конфігурацію, а знання про те, що дана конфігурація ну, не може навіть теоретично бути покращена. Ну, це кажу, це, це може, може комусь зберегти час. Наскільки взагалі наукова спільнота добре обізнана про війну в Україні? Ну, в Європі звичайно всі. Всі, всі про це знають і всі підтримують Україну. Є багато програм про те, як підтримати українських науковців, українських студентів. Тобто, я, я думаю, що насправді наукова спільнота знає про те, що у нас відбувається наскільки трагічна, наскільки критична ситуація. Я думаю, що всі шоковані, наприклад, кадри зруйнованих університетів, зруйнованих наукових установ, небезпека, під якою опинилися українські атомні об'єкти, і наукові, і цивільної інфраструктури. Тому всі насправді ставляться до цього дуже. Дуже серйозно, а як реагує спільнота громадянська позиція науковців, теж дуже важлива. Наука насправді це м'яка сила. Mm -hmm. Тому тут, що можуть науковці зробити, це звичайно дуже часто. Це, це символічна підтримка, це якась більш конкретна підтримка для а, студентів, науковців, які опинилися у важкій ситуації. Це спроба допомогти людям знайти нове місце для роботи. для... Навчання, і ну, так звичайно, така в науковому середовищі, що є, теж я розуміння того, що а, ми не маємо так, дискримінувати ні в якому разі студентів та науковців з Росії. Тобто, і тут насправді це така, мабуть, не, не, не Складніша річ, це в тому, щоб як зупинити співробітництво з російськими установами. Я думаю, що я, я таке розуміння, що це зараз це неможливо робити. Але у той самий час якби не, як переслідування кон, конкретних людей це, звичайно, в європейських країнах це те, що. Якби, неможливо не, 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 не і те що то як не шкодити науковцям і студентам які походять з росії але у той у той самий час припинити співробітництво з російськими установами mm -hmm. тому що як ми знаємо що багато дуже багато російських інститутів університетів від, відверто підтримали війну і ще хотів уточнити: під час вашого нагородження було відео, і в тому відео ви згадали про Юлію Здановську. Це двадцятирічна українка, яка загинула в Харкові. А ви знали її особисто? І, ні, на жаль, особисто я Юлію не знала, але світ він взагалі маленький. а Математичний світ в Україні ще менший. І Насправді я знала багатьох людей, які її особисто знали. За те, що я про неї дізналася, що вона, вона справді є і велика і велика мрія була вчити дітей математиці. Тобто вона навіть їй, вона мала цікаві пропозиції з там, поїхати з, з за, за кордон, займатися дослідницькою роботою, але вона вирішила, що вона буде жити в Україні і що вона буде присвячувати себе саме роботі з дітьми. І, звичайно, це велика трагедія, що ми її втратили, як, як і усіх українців, яких ми втратили за ці страшні майже п'ять місяців. Але ми можемо уявити, скількох дітей вона могла би навчити, що вона мала би виховати нове покоління. І пані Марино, також ваша сім'я з Києва, як взагалі вона переживає війну? Мої з батьки вирішили залишитися. А в Києві вони я дуже намагалася їх переконати хоч на якийсь час до мене приїхати, але вони вирішили залишитися. Наприклад, батьки мого чоловіка вони вже, вже навіть планують, планують повертатися в Україну. Вони якийсь час переїхали до Європейського союзу, до своїх друзів, а тепер навіть думають про те, щоб повертатися, тому. Як війна взагалі, на вашу думку, впливає на українських колег, та які наслідки воно, війна матиме для галузі в цілому? Як і на всіх українців, звичайно, це. Я думаю, війна зруйнувала життя багатьох людей. Я знаю колег, які загинули, колег, які поклали свої книжки на полку і пішли воювати? Колеги стали волонтерами. Тому, звичайно, також зараз через фінансові складнощі в Україні теж, мабуть, фінансування науки це не головний пріоритет, на жаль. Це, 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 це теж це, те, що, звичайно, негативно відбивається саме на науковій роботі, але це, це мабуть, Зрозуміло, от у той самий час, я все-таки думаю, що війна це завжди такий прискорювач прогресу. Mm -hmm. Тому я звичайно розумію, що тим колегам, які працюють саме в фундаментальній науці, що часи війни та часи відбудови це буде дуже складний час. І якщо ми так подивимося, історично мені здається, не знаю... Все-таки можна побачити якісь закономірності між періодами війни, періодами миру та й розвитком науки. Як мені здається, що війна це саме час розвитку прикладної науки, бо виникає дуже багато практичних питань, і ці питання часто потребують якоїсь тех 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 технологічного розв'язку. Тому я сподіваюся, що незважаючи на ці. Складні руй, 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 руйнівні наслідки, які війна матиме для української науки. Все ж таки, українське суспільство не прогавить цей шанс для модернізації. Я думаю, що ми дізнаємося про багато нових нових імен, нових людей, які придумують щось надзвичайно, цікаво цікаве під час війни. І я теж сподіваюся, що. Це ж таки, ми скоро переможемо, і наступить, наступить період відбудови України. І коли цей час наступить, що українське суспільство воно не забуде про науку, бо в сучасному світі наука це великий, велика важлива структурна частина будь-якої держави. Тому я дуже сподіваюся, що в Україні це не буде. Не, не, не забудуть разом з цими коли. Звичайно, потрібно відбудувати дома, відбудувати лікарні, відбудувати дороги, але й відбудувати наші наукові інституції теж, теж важливо. Час нагородження у відео. Ви сказали, що одного дня ви сподіваєтесь повернутися до Києва. Що ви плануєте зробити в першу чергу у столиці? Ну, Набуть обійняти батьків. Це. Mm -hmm. uh, ну, Київ це моє рідне місто, тому uh, так. Я, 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 якщо чесно, я завжди я, я, я в, своє, в своєму житті я багато подорожувала по різних країнах, жила в різних містах, але Київ для мене це завжди моє рідне місто, і я завжди відчуваю, що я, де би я не жила, що це якесь таке тимчасове явище, що мій справжній дім це завжди Київ. тому... Mm -hmm. Звичайно, хотіла б обійняти батьків, зустрітися з друзями, зустрітися зі своїми колегами. Яке можливо найулюбленіше місце в Києві хочете відвідати в першу чергу? Ні, ну моє найулюбленіше місце це звичайно наша квартира, в якій я виросла. Це, це Святошин. Я зрозумів, що Київ дуже красивий, дуже великий. Там, мабуть, є якісь більш видатні місця, але. Але наш двір це моє місце сили. тому... Медаль Філдса це взагалі одна із ну, найвищих премій у сфері математики. От Після її здобуття, які взагалі бачите виклики для себе саме зараз, і над чим наступним плануєте працювати? Ну, насправді, в сфері математики для мене мало що змінилося, бо математика ж вона не знає, там, хто отримав премію, хто не отримав. І тому є ті самі питання, над якими я вже, вже давно думаю. От буду продовжувати над ними думати, розв'язувати геометричні задачі, думати про, про те, про питання в аналізі фур'є про те, як будувати функції зі спеціальними різними спеціальними властивостями. Але з іншого боку, я теж. Теж хотілося б вивчати щось нове, шукати ті області, в яких саме мої знання і, і могли би бути корисними, могли би бути застосовані. Добре, пані Марино, дуже вам велике спасибі за цікаву розмову. Дякую, що знайшли для нас час. Спасибі вам. Я вам теж, вам теж дуже дякую за розмову.